16 грудня уряд розпочав реорганізацію райдержадміністрацій ліквідованих районів. При службі Кабміну повідомляють, під час засідання уряду було схвалено порядок, за яким відбуватиметься утворення та реорганізація райдержадміністрацій, в тому числі передача майна, прав та обов'язків РДА, що припинили роботу у зв'язку зі зміною адмінустрою. Відтак, 13 райдержадміністрацій на Закарпатті буде реорганізовано через приєднання до 6 районних державних адміністрацій нових районів – Бараївського, Мукачівського, Рахівського, Тячівського, Ужгородського та Хуського. Процес реорганізації райдержадміністрації координуватиме обласна державна адміністрація, а голова ОДА має протягом 20 днів утворити комісії з реорганізації та затвердити їх персональний склад.